Блок живлення Silence XP450A10 потужністю 450W доступний для придбання в інтернет, мА-година зеніторба. Цей блок живлення оснащений сучасною технологією перетворення напруги DC-DC, що гарантує постійну стабільну вихідну напругу навіть при інтенсивному використанні. Сертифікація 80 Brands підтверджує високу ефективність та енергозбереження блоків живлення серії Gaiman. Цей блок живлення має динамічний 120 мм вентилятор на гідропідшипниках, що автоматично регулює свою швидкість в залежності від температури, забезпечуючи при цьому тиху роботу. Інноваційний дизайн AirFlow Design забезпечує покращений відтік тепла. Однією з переваг цього блоку живлення є його низьке споживання енергії в режимі очікування. Крім того, він має вбудовані технології захисту, такі як ОВП – захист від перенапруги, УВП – захист від зниженої напруги, SCP – захист від короткого замикання, та АП – захист від перевантаження. При виробництві блоків живлення Silence XP450A10 дотримані вимоги директив щодо охорони навколишнього середовища, такі як WEE, ERP та ROSE. Ці директиви регламентують рівні утилізації електрообладнання, викидів вуглекислого газу і вмісту шкідливих речовин. Ознайомившись з характеристиками та перевагами блоку живлення Silence XP450A10, ви можете замовити його в інтернет, мА-година зеніторба.